Всім доброго дня, мене звуть Вікторія Криба, я передбачаю на Таро, а також готую. Тому заходьте, дивіться в мене та подивимося, що нам сьогоднішній день принесе. Ох ти, позбудемося якихось поганих думок, дуже-дуже поганих, які нам не давали спати. Ну, це в правильному положенні, отак, дев'ятка мечів, знову дев'ятка. Дев'ятка. Дев'ятка – це коли щось доходить до свого фіналу, до десяти вже підходить. А так як у нас карта перевернута, то всі думки проснулися і забули про погані думки. Все. Так, далі. Зараз дивимося, що ще. Що ще у нас сьогодні. Так, що таке, на днях теж таке було. Ну, все, ну, що, зараз таке життя. А, позбуваємося. Стоп. Це ми теж позбуваємося. Позбуваємося якихось речей, які ми дуже багато на себе взяли, розумієте? Дуже багато на себе взяли. Теж позбуваємося. Клас, початок тижня класний. Боже, і тут теж мечі. Ух ти, сьогодні якесь оновлення буде, ви бачите? 10, а це ж десяточки. Вони якраз кажуть про те, що прийшов момент, коли переходить щось. 10 – це кінець, а 11, 1-1 – це вже новий етап. А в нас все закінчується. Божечки, так це взагалі класно. Класно. О, і ми стаємо королями, королевами жезлів. А жезли – це життя, це розвиток, це як природа, як дерева. Бачите, жезл, він і листячка там намальована, і все навкруги росте. Як же хотілося мені сказати, володієте ситуацією ви. Після всіх оцих негараздів, оцих всіх труднощів, ми стаємо людиною, яка володіє ситуацією. І ще остання карточка. Так, але ось, бачите, це колесниця. Коли вона отак, це подорож якась. А в нас сьогодні подорожі не буде. А залишаємося на місці і як це? Володіємо ситуацією. І ще мені хочеться сказати, щоб ви знову, я це вже мені скільки разів приходила, поменше трендіти своїм язиком. Якщо у вас щось виходить, якщо от прямо вчора чи позавчора теж таке було, якщо у вас щось виходить, от не треба казати нікому, от не треба. От ви щось додумались, у вас щось виходить, все. Так, і дивимося, що нам ще ці карти підскажуть. Так, дама. Та все гаразд. Все, не буду більше доставати. Клас. Дама – це для дівчат, це гарно для хлопців, якщо вони, у них світле волосся, а очі, до них сердечність. Туз такий був завжди. Гроші, документи або папір якийсь важливий. А це інтерес до вас, черговий інтерес, який людина, яка вами дуже-дуже цікавиться. Будь ласка, на ютубі під цим відео буде мій телефончик, будь ласка, заходьте. А також в тіктоці і інстаграм в особисті пишіть. Я дуже небагато беру за свої розклади і хочу поспілкуватися з вами і зробити ваш настрій трішки краще. Все, я вас дуже-дуже люблю і чекаю в себе.